Для молодих людей Єршевщини, які вболівають за свою громаду і прагнуть брати участь в процесі її розвитку, провели практичний тренінг. Ми вже активно працюємо над розвитком саме молодіжної політики в нас у громаді, завдякуючи Говерлі та центру благодійному фонду Центру громадських ініціатив. Ми прийняли навіть програму розвитку молоді у нас у громаді, де заклали непогану там кількість, як кажуть, фінансів, і вже деякі ці етапи програми ми виконуємо. Мета тренінгу – посилення спроможностей молодих активістів брати участь у демократичних процесах з урахуванням можливостей участі молоді у процесі ухвалення рішень. Мета цих тренінгів – це, перше в чергу, навчання молоді, да? Щоб вона була активна, щоб вона могла за себе відстояти, щоб вона могла втілити свої ідеї. І якраз це навчання, як їх втілювати, через кого їх втілювати, що може молодіжна рада, чого може вона ся добити. Ну, це практично основні навчальні процеси, які тут проходять у нас. Мене радує, що наша молодіжна рада, наша, по першу чергу, активна. По-друге, має дуже багато ідей, а по-третє, вона навчається. А якщо вона навчається, вона має майбутнє. І взагалі, я думаю, що за молоддю майбутнє у нашій Віршавській територіальній громаді. Присутні створювали свою ідеальну громаду, дізналися про можливості створення власних проєктів, а також про громадський бюджет та його функції. Коли, наприклад, в Перечині починали громадський бюджет, то на перший конкурс подалося майже 4 або 5 проєктів, хоча можна було профінансувати 8. Коли останній раз був громадський бюджет перед початком війни, то можна було профінансувати щось 15 чи 16, а подалося 76. Тобто це по суті громадський бюджет, це по суті конкурс проєктів, але на території одної конкретної громади і за кошти місцевого бюджету. Учасники тренінгу діляться, вже спланували свої подальші кроки у розвитку громади. Сьогодні у нас був тренінг про громаду, в принципі, як вона функціонує, що вона складається. Я вважаю, що такі тренінги потрібно проводити і просувати, в принципі, для молоді. Це важливо, тому що так молодь стає більш активною, молодь залучається до, в принципі, справ громади і справ держави. Для того долучаються наші учні до всяких тренінгів, щоб громада наша розвивалася, потрібне русло, тому що від нас залежить наше майбутнє. Наступним кроком буде розглянуто тему щодо вивчення потреб молоді та реалізація ідей, які сприятимуть розвитку культурного життя в громаді.